Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталія Забознова, а на початку – коротко про головне. У Миколаєві мешканці багатоквартирних будинків, у яких не створено ОСББ, починають укладати угоди з компанією-управителем. Одним із перших стали жителі мікрорайону Соляні. В них вже обрано управлінську компанію. Якщо читати договір, то все ляже на плечі мешканців будинку. І підвали, санітарний стан, зробити це все повинні оплатити мешканці будинку. 3 місяці без газопостачання та нергований борг. Чому «Миколаївгаз» позбав послуги жительку Миколаєва? Дивіться у випуску. Суботник на кладовищі. Сьогодні містяни влаштували прибирання на могилі письменника та політичного діяча Григорія Г. Про ці та інші події більш докладно. Конкурс на визначення управителя багатоквартирних будинків Миколаєва завершився. За яку фірму проголосували члени комісії та чи задоволені результатом жителі будинків – дивіться далі. На під'їзді багатоквартирного будинку за адресою проспект Героїв України 15А з'явилося оголошення. З наступного місяця будинок не відноситься до ЖЕКу, тож мешканці мають змінити розрахункові книжки. Також збільшиться квартирна плата. Ми ще не платили нічого. Нам сказали, що тепер буде на 27 гривень дорожче. Обіцянок ми не чули. Не знаємо ніяких обіцянок. Більше занурився у тему управлінської компанії сусід Марії Володимир Чікін. Чоловік здобув та прочитав угоду, яку жителі будинків мають укласти з компанією-управителем. Там є пункти, які йому не подобаються. Це профілактичний осмотр. Ми хочемо побачити ваші мережі. Це профілактичний огляд. Ми хочемо подивитися ваші мережі, опалювальну мережу, електромережу. Це вони хочуть подивитися, тобто будуть ходити в людей по квартирах. І ми не маємо права їх не впустити. Ви розумієте, згідно цієї угоди. Також Володимира не влаштовує, що згідно угоди ремонт будинку має відбуватись за кошти жителів. Якщо читати угоду уважно, то все ляже на плечі мешканців будинку. І підвали, санітарний стан, зробити це все повинні оплатити мешканці будинку. Конкурс на визначення управителя багатоквартирних будинків Миколаєва відбувся 12 липня. Результат оголосили 13-го. За результатом проведеного конкурсу з призначення управителя багатоквартирних будинків міста Миколаєва оголошую переможця конкурсу. По об'єкту конкурсу група будинків номер 1. Переможцем конкурсу оголошується товариство з обмеженою відповідальністю «Місто для людей Миколаїв». Згідно закону України про житлово-комунальні послуги, мешканці багатоквартирних будинків мали протягом року визначитись із формою управління будинків, створивши ОСББ або підписавши договір з управляючою компанією. Мешканці сусіднього будинку рік тому створили ОСББ. ЖЕК раніше як? Ніяк. ЖЕК раніше як? Да ніяк. Грошей немає, робити нема кому, вибачте. Все, а тепер хочу більш-менш. А тепер є уборщиці. Є прибиральниця, котра прибирає всі під'їзди. Є двірник. Є дворник. По чуть-чуть. От, зробили воду, поливаємо ціти там. Всі питання вирішуємо самі на зібранні. Да. Управителів призначать будинкам, в яких не створено об'єднань співвласників. Цьогоріч їх отримає 532 будинки у Корабельному, Інгульському районах та мікрорайоні Соляні. Наталя Забазнова, Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. В одному з будинків Миколаєва власниця 3 місяці живе без газопостачання. Працівники «Миколаївгазу» відключили послугу у квітні та нарахували абонентці борг. Що робити жінці та у чому причина санкцій, з'ясовували наші журналісти. Любов Онісімчук – власниця будинку. Їй 72 роки. 11 квітня до неї приїхали працівники «Миколаївгазу» та перекрили газопостачання. Жінка згадує, ще взимку запідозрила щось недобре. Тої зими болдарева, чи як її, прийшла, я лежала хвора при температурі. Вона прийшла, перевірка по газу. Написала якусь
якусь бумагу там, каже, підете на Нікольську, поїдете із цими бумажками, і вам а оці конвектори і ті, як вони поставили, мені акт на руки дали, не сказали, що піде баба зареєструє його. Откуда я знала? Я думаю, вони зробили, вони там і реєструють його. А воно оказалось, що скільки років воно не реєстроване було. Ну все то йшло через чочик, я за все платила. Працівниця Миколаївгазу, яка перевіряла прилади, пішла. А через 2 місяці Любові Онісімчук прийшло повідомлення від регіональної газової компанії. Там йшлося про борг. Жінка здивувалася, адже сумлінно платила і навіть мала переплату – 1340 гривень. Вона написала якийсь акт там, що я самовольно підключила 2 конвектора і колонку. І вони нарахували мені за ті роки 10 тисяч долара. Любов Онісімчук перенесла мікроінсульт, тому не могла поїхати до районного відділу Миколаївгазу. Пенсіонерці допомогла сусідка. Їздила ця сусідка, поки сказали, що в мене щотчик треба міняти. Щотчик не пропускає мій щотчик, це їй так сказали, це з її слів. Не пропускає того газу, як 2 конвектора і колонка ще потребують. Жінці дзвонили та вимагали сплатити борг. Недавно, я кажу, в мене переплата, якийсь мужик дзвонив, він представився, але я забулася. Ви думаєте, долг носить, бо газ не підключимо. Я кажу, будемо на суд подавати. Кажу, подавайте на суд, а що я зроблю? Я платила, що це 10 тисяч, а потім зразу 10 тисяч, а потім вже стало 6400. У Миколаївгазі вважають, що все зробили згідно закону. В цей же день, 9 числа, в цей же день, 9 числа, був виписаний акт про порушення і вручений даному громадянину. Після цього, згідно регламенту, була проведена комісія, в котрому було проведено донарахування даному громадянину за те, що він користується несанкціоновано встановленими приладами. Що це означає? Це означає наступне, що вузол нарахування, який стоїть у абонента, не може коректно обрахувати дані прилади, тому й проводиться донарахування по даним приладам. Тобто, скільки цей прилад може спожити газу, стільки й людині, власне кажучи, донараховується для виплат. Якщо пенсіонерка погодиться сплачувати штрафні санкції, то їй не треба буде платити всю суму одразу, кажуть у Миколаївгазі. Якщо домовились про реструктуризацію боргу, то газ вмикається одразу, борг розбивається рівними частинами. Проте Любов Онісімчук не розуміє, за що повинна платити такі гроші. Якщо на неї подадуть до суду, пенсіонерка має наміри подати зустрічний позов. Володимир Степанов, Катерина Лисюк, Ігор Чорний, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Десять членів екіпажу танкеру «Текнег» у квітні 2017 року затримали в одному з портів Нігерії. Серед них 2 українців з Одеси та Миколаєва. До сьогодні чоловіків тримають під вартою та не відпускають на батьківщину. 43-річний миколаївець Олександр Кашерний – один з тих, кого тримають під вартою у Нігерії. Чоловік влаштувався на судно старшим механіком. У січні 2017 року підписав контракт на півроку. Проте за 3 місяці, у квітні, екіпаж затримали за підозрою у крадіжці нафти. Було відкрито кримінальну справу. Корабель був у наших водах. Що вони робили? Вони виходили у море вдень, де потім вночі, пізно вночі, вони приєднували спеціальний рукав і витягували сиру нафту. Вони робили це протягом 3 днів. І це була 4-та ніч, як вони вийшли за здобичу. Як ви бачите, судно повністю заповнене сирою, незаконною сирою нафтою, яку вони вкрали. Вони продовжували це робити. Як правосуддя робиться? Получають розпорядження і слідують к місту погрузки. Прибыли туда, там трое суток они стояли. На 4-е сутки зашли вооруженные, как они у них называют, Navy, военно-морские власти. Выстроили всех на палубу в одну шеренгу, сказали собирать документы, вещи
одели на них наручники, вывели их с судна и отправили в тюрьму до сих пор. Ми пішли, оскільки все було офіційно. Всі люди офіційно влаштовані, документи, маніфести. Отже, я й прийшов сюди. Я не знав, що ця робота незаконна. Так з чого ви взяли, що ця робота офіційна? Я цього не знаю. Батьки впевнені, сина тримають під вартою незаконно. Суди постійно лясат. Кожен місяць, будемо говорити. Засідання. Вот было 4, 5 и 6 июня последние суды были. Что они делают, значит, то свидетелей нету, там ищут, говорит, ну вот, говорит, уже, наверное, последний, уже нашли свидетеля. Там никто не пришел. Судья, кто не пришел, адвокат. Ну, в общем, тянут, не получается. Тянут. Так переводится из месяца в месяц. Уже второй год идет. З сином час від часу підтримують зв'язок. Раз на декілька тижнів Олександр телефонує батькам та розповідає, що з ним відбувається. В місті вони не виходять взагалі, постійно знаходяться в камері. Зараз в останнє час ми вже так рідко дзвонимося, це коли він дзвонить. Тому що начальство в тюрмі помінялося, там забрали їхні всю цю апаратуру, яка в них була, там, планшети, телефони. Не дают им. И когда на суд едут, то им вроде отдают. Он говорит, не звоните, потому что услышат сигнал, могут забрать телефон. Ну, мы как-то боимся, потому что связь пропадет. Сергей Кошерный эмоционально говорит про сына. Я его туда затянул, а теперь и сам не рад. Как бы привил ему так морское дело. Он со мной ходил в рейсы сначала. Начинал с рядовой должности. И вырос до стармеха. Предложили ему должность старшего механика. Вот последний рейс. Он уже обрадовался. Окрыленный. Поехали. Работу он свою знает, любит. Також вдалося зв'язатися з Олександром. Він розповів про обставини справи та умови, в яких його тримають. Від відеозв'язку чоловік відмовився, переймаючись через власну безпеку. Ніхто нічого не говорив. Нас привезли в Абуджі. Це дізналося через місяць перебування там. Привели в приміщення, яке знаходилося під землею. Перед входом в камеру зняли пов'язки і наручники. Там під землею ми пробули 3 місяці. Потім нас літаком привезли в місто Порт-Харкорт. Там просиділи в спеку, 40-45 градусів за ґратами, свідомість втрачали. Після другого суду нас взагалі направили до в'язниці, де і зараз знаходимося. А тут взагалі цілковитий кошмар. Харчуватися потрібно за свої гроші. 5 липня ми надіслали інформаційний запит до Міністерства закордонних справ, аби дізнатися, чи допомагає українська сторона затриманим морякам. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І ми отримали відповідь від Міністерства закордонних справ України. У листі повідомляють наступне. Посольством України в Нігерії вжито вичерпних заходів, спрямованих на захист прав та законних інтересів заарештованих. Зокрема, представниками посольства України в Нігерії було здійснено 10 службових відряджень у зазначеній справі до міста Порт-Харкорт. Заарештованих було забезпечено адвокатським захистом, передано продукти харчування та питну воду. У справі Назаренка та Кошерного дипустановою було також проведено низку зустрічей з директором Департаменту зовнішніх зносин військової розвідки Нігерії, яким було ініційовано зазначений вищий арешт, а також представниками комісії з протидії економічним та фінансовим злочинам Нігерії в місті Абуджа та штату Ріверс, де представникам нігерійської сторони було висловлено прохання провести об'єктивне та неупереджене слідство щодо можливості участі зазначених громадян України у контрабанді нафтових продуктів. 24 грудня 2017 року комісією з протидії економічним та фінансовим злочинам Нігерії було повідомлено дипостанову про прийняття федеральним судом місту Порт-Харкорт
Рішення про можливість звільнити Кашерного під заставу у розмірі 15 тисяч доларів США. Станом на 12 липня 2018 року рідних і близьких Назаренка та Кашерного орієнтовано стосовно викладених вище обставин справи з метою пошуку ними коштів для застави. І до інших подій. Руки геть від Мороза, спорткомплекс для спорту і я хочу займатися спортом. З такими гаслами вийшли вихованці тренера з плавання В'ячеслава Мороза, які займаються на базі спорткомплексу «Зоря». Батьки спортсменів і їх наставник запевняють, керівництво спортивного комбінату та його власник державне підприємство «Зоря Машпроект» навмисно не дають дітям займатися плаванням. Чому-то буквально… Чомусь буквально позавчора мені стали забороняти відвідувати зали та футбольні поля, аргументуючи, сплачуйте через касу і будете займатись. Я бачу це з іншого боку. Ми завжди, якщо це стосується спортивної секції, у мене є групи, вони у списках школи, і ми сплачуємо. Але зараз ходимо до басейну «Водолій», сплачуємо там абонемент. А тут безкоштовно. А от сьогодні нам заборонили. Через аварійний стан басейну регулярні заняття з плавання скасовані. З 2014 року діти займаються лише тоді, коли він відкритий для відвідувачів. Коли доступу до води немає, тренер В'ячеслав Мороз займається спортивною підготовкою дітей в інших приміщеннях – тренажерному або гімнастичному залах. Тепер, запевняє, і цього робити не дають. Барський Віталій Валерійович дав наказ черговим не давати Морозу ключ. І що я? Ну, виходить, в такій ситуації я займаюся на траві. Сьогодні басейн «Зорі» закритий для відвідувачів. Діти тренуються, а відтак і сплачують за цю можливість іншому спортивному закладу. В'ячеслав Мороз впевнений, дітям не дають доступ до води саме через його критичні висловлювання. Я знаю, якщо хочете, зверніться до нього з проханням, пройдіть до басейну. Він налитий, підігрівається, функціонує. Просіть його відзняти. Так це чи ні? Тобто навіщо він зараз працює? Директор спортивного комбінату Віталій Барський у відповідь радить розділити особистий конфлікт з тренером та можливість дітей займатися плаванням. Претензії до Мороза ніяк не пов'язані з тим, що басейн сьогодні небезпечний для відвідувачів. Чоловік вирішив укриватися дітьми. Людина сьогодні вирішила прикриватися дітьми. Ось папка його порушень щоденно з 22 лютого. Людина не ходить на роботу. І тут дуже багато заяв. Він ображає людей. Було зібрання колективу, нас 85 чоловік, 79 проголосували за те, щоб Мороза звільнити зі спортивного комбінату. Віталій Барський басейн показав, він дійсно наповнений водою. Якщо ми спустимо воду і він стоятиме без води, він розсохнеться. Представник батьківського комітету плавців Володимир Нач говорить, конфлікту немає, є неналежне ставлення до спорту. Просто цілеспрямовано з цієї будівлі виживають спортсменів і все, що з ними пов'язане. В 2008 році була постанова Кабінету міністрів, що державні підприємства не мають права утримувати на своєму балансі ДЮ США. І тільки зараз, в 2018 році, чомусь завод «Зоря» вирішив втілити це у життя. Тому що ми, батьки, переживаємо за спорт. Що відбуватиметься в цій будівлі і як тренуватимуться наші діти? А в цій будівлі відбувається наступне. Спорткомбінат побудований у 1972 році. Жодного разу тут не було капітального ремонту. Хлоровані пари води, агресивне середовище, як і постійна вологість, перекриття душових, дах та сама чаша басейну в аварійному стані. Директор соціальних питань заводу Артур Паша говорить, дітям ніхто не забороняє займатися спортом, але ж не тоді, коли на голову може впасти каміння. З 2014 року в спорткомплексі почали ремонтні роботи. Тоді звернули увагу, що чаша інтенсивно протікає. Технічні служби, які існують на заводі, вони контролюють цей процес. В якийсь момент відбулось надмірне протікання. Процес інтенсивний. Що може там відбутись? Може вирвати шматок, і людей змиє наружу. До кінця поточного року має відбутись експертиза, яка виявить динаміку руйнувань чаші та куполу басейну. Вже тоді рахуватимуть, скільки грошей треба на ремонт. До цього часу в басейн відвідувачів не пускатимуть. Це агресивне середовище, яке приводить до руйнування несучих конструкцій в цілому та конструкцій внутрішньої частини басейну в тому числі. Яка причина того, що басейн сьогодні закритий? Відбулось відшарування панно мозаїчного від стіни.
І 2 тижні тому відбулось руйнування частини кафелю в басейн. Благо, там нікого не було. От внимательно смотрите, от у нас, якщо ви посмотрите на верх, потолка прямо на решетки, великі куски бетону і металу. Якщо цей метал упаде на голову, я думаю, буде дуже летальний ісход. З цього ми поки вынуждены, поки це не уберемо, не відкривати басейн. Впевнені у бездіяльності керівництва заводу, батьки зібрали підписи, аби передати спорткомплекс до комунальної власності міста. Колектив заводу погодився на передачу, але тільки будівлі з басейном. Місто, якщо забиратиме, то весь комплекс із супутньою інфраструктурою. Як тільки буде... Щойно була позиція заводу, що вони комплексно готові все нам віддати. Ми вже за бюджетні гроші будемо витрачати певний ресурс. Ми зробимо оцінку, наскільки треба додаткові кошти і чи може нам це дозволити бюджет. Поки не буде висновків експертизи, хто б не був замовником, завод чи місто, басейн не працюватиме. Марія Савицька, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На православній частині Миколаївського некрополя сьогодні відбувся суботник. 14 миколаївців прибирали могили письменника та політичного діяча Григорія Г. Учасники імпровізованого суботника поставили собі за мету прибрати на могилах некрополя, які є найбільш цінними пам'ятками історії міста. Тому розпочали з так званого адміральського сектору, де поховані найвідоміші жителі Миколаєва. Перша могила, біля якої прибрали, місце спочинку Григорія Г. Так давно вийшла книга Григорія Миколаївича Гея, адаптований україномовний переклад його книги «Історичний нарис столітнього існування міста Миколаєва при гірлі Інгулу». І в процесі роботи над цим перекладом ми помітили дві дуже приклі речі. По-перше, у дуже невідповідному стані, некондиційному стані знаходиться його могила. Тут пов'язано з тим, що фактично ця територія близько 5 років взагалі ні разу не прибиралася. І інша проблема – будинок Понаваринський 25, де жив Григорій Миколаївич Г, теж знаходиться в аварійному стані. Тому ми вирішили вирішувати цю проблему поступово по мірі сил, як то кажуть. Я вважаю, що його могила повинна бути в такому пристойному вигляді, і що це повинно бути те місце, до якого треба приходити, це та людина, про яку треба згадувати. Розумієте, він не був якимсь визначним, я не знаю, воєнноначальником, там великим начальником і таке інше, але це та людина, це з тих людей, які є душею міста, які визначають характер нашого міста. Тому я думаю, що те, що ми сьогодні зробили, це скромна, невеличка така справа, але мені приємно, що я взяв в ній участь. Плитка, якою вкритий пам'ятник, майже вся потріскалася. Тому восени учасники суботника хочуть зробити ремонт могили. Взагалі ж вони намагатимуться привести до ладу усі могили адміральського сектору. Збиратимуться раз на 2 тижні. Наступного разу планують прибрати могилу Миколаївського міського голови у 1901-1904 роках Олексія Соковніна. Без таких акцій, без ушанування минулого, без усвідомлення себе як частини міської громади, ми з вами не зможемо побудувати майбутнє. І як ми бачимо, що на призив у Фейсбуці відгукнулося близько 20 чоловік, це каже про те, що миколаївці свідомі люди, те, що вони люблять та цінують власну історію. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. 13 липня у торгово-розважальному комплексі «Кит» відкрилася виставка авторського курсу фотографа Сергія Мельниченка під назвою «Від ідеї до візуальної реалізації». На фотовиставці представлені роботи 19 випускників авторського курсу Сергія Мельниченка. У 2017 році Сергій Мельниченко став переможцем міжнародного конкурсу фотографії «Leica Oscar Banik Awards». Його проект «Behind the Scenes»
Це розповідь про закулісне життя китайського нічного клубу, в якому чоловік працював танцюристом протягом 2 років. Півтора місяці тому Сергій Мельниченко у Миколаєві відкрив свій авторський курс фотографії. Готова до перегляду і перша виставка випускників. Ребята підходили до створення своїх проєктів дуже... Кто-то делал их с самого начала курса, полтора месяца. Кто-то делал их там за какой-то быстрый момент, но сделал очень удачно. Нет, долго будут рассказывать про все. В общем, запомните эти ребят, подходите к ним, спрашивайте, интересуйтесь. Для них это очень важно. Ну и спасибо. Объявляем выставку открытой. Спеціальної освіти Сергій Мельниченко не має, фотографією завжди займався як аматор. Фотограф говорить, що людина може сама розвивати власний стиль у фотомистецтві. І саме цього хотів навчити своїх учеників. У нас спочатку ми дивилися роботи всіх, які вже у нас спочатку дивилися роботи, які вже є у людей. Потім ми розглядали роботи професійних фотографів, іменитих, американських, японських, українських. На це було виділено 3-4 заняття. Потім ми дивилися фотокниги фізичні. Я привозив з Києва дуже багато фотокниг. Ми дивилися, я давав домашні завдання, всі відразу починали готувати якийсь свій проект. Дуже багато спілкування з приводу просування себе ось в світ фотографії. Це в галерейний простір, в журнали там і так далі. Я от в мир фотографії, да, то есть там в галерейне пространство, в журнали там і так далі. Сергій Мельниченко говорить, що всі учасники курсу працювали у різних жанрах фотографії. Це і колаж, це соціальна фотографія, документальна, арт, концептуальна. Тобто ми включили сюди всі жанри, які можна, в принципі, застосувати. Олена Борисевич займається фотографією вже 4 роки. Фотографує у різних жанрах, але більше всього любить робити стріт-фото. На виставці представляє серію фото, зроблених у В'єтнамі. Говорить, що участь у авторському курсі Сергія Мельниченка додав їй впевненості в собі. Момент, коли ти дивишся на фотографію з іншого боку і розумієш, що це може бути цікаво ще комусь. Ти вчишся розмовляти з глядачем за допомогою фотографії. Ми надихалися роботами інших фотографів. Це теж дуже важливо – насичувати свій внутрішній світ якимись роботами, які теж більш цікаві, більш значущі і все-таки дійсно більше відкриватися і знаходити в собі те, що подобається тобі. Дійсно більше відкриватися і знаходити в собі те, що подобається тобі. Учасник авторського курсу Сергія Мельниченка Віталій Сологуб говорить, що раніше ніколи не робив стріт-фото. На виставці представляє фото, зроблені саме в цьому жанрі. На фотографіях я вирішив зобразити життя звичайних людей без будь-якого пафосу, так як є. Хотів донести, що є люди не тільки багаті, красиві, які там їздять в дорогих ресторанах, курять кальяни, а харчуються на вулиці, сплять де попало. Курять кальяни, а от питаються на вулиці, сплять де попало. Учасниця авторського курсу Сергія Мельниченка Наталія Щербина займається фотографією вже 4 роки. На виставці представляє фотоколаж із зображенням манекенів. Вони якраз показують проблему нашого суспільства. Проблема інтернету. Ось, наприклад, емоджі-проблема. Це те, що ми свої емоції ховаємо за різними ярликами, штампами. Ми не посміхаємося щиро, ми просто кидаємо якийсь смайлик. Проблема ляльководів. Тобто, що ми керуємо не тільки нами. Сили звище керують, а в той же час ми смикаємо за ниточки один одного, намагаючись маніпулювати. На фотовиставку прийшло близько 70 миколаївців. Емілія Вернер дізналась про виставку із соціальних мереж. Говорить, що вчиться на актрису драматичного театру, тому будь-яке мистецтво їй цікаве. В роботі з руками вона якби... Там просто руки, але вони говорять дуже багато про що. І навіть у акторів є така штука, що їм часто кажуть, що у вас брешуть руки. І ось там все максимально чесно і відкрито. Виставка фотографій працюватиме ще тиждень. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами, до наступної зустрічі та бажаю вдалих вихідних.